Істина всередині нас. Шукай гірше. Ми тут просто є саме цей час. І не більше. Та тіше йдеться, що тут наших думок вище. Знайди власне я, все інше розірви вщерб. Істина всередині нас. Шукай гірше. Ми тут просто є саме цей час. І не більше. Та тіше йдеться, що тут наших думок вище. Знайди власне я, все інше розірви вщерб. Череп забитий чимось лівим і зірваних голів. Поступово формується черга за хлібом, і там далі видніються наступні зміни. Та віра моноліт, вона самих нас не покине і виникне рух тут. З барахти бухти практикуєм звук як препарат для думки. Ми потопаючи в цьому, нам немає діла до порятунку. Колонку в сумку, грунту прощавай. Серед тиму, що я взяв за 11 одиниць правди, мій хівка повирає. Я саджаю туди розсаду в той час, коли пузати інкасатор возить по банкоматам касатом ту саму правду. Краса, та й годі нічого казати. Тут комендантів типу Лазарда зі старту поставлять у чергу на страту. Бо це одна хвороба. Тут всі з однієї палати. Тут всі з однієї палати. Затихло все, окрім біда з ним тет-а-тет. Я роблю так, щоб тут і близько не ходив ослід. Майстерня диктора на букву Т. Тобто мене вплила в собі силою думки Н у кількість атмосфер. Веде голова розмову про час гаяний, прохапаний, пробуханий. Це часто було правильним, та лиш тоді, на той момент. А нині мінорна нота і жирна крапка на цій темі. Вихід із болота, серце, слухатись його кожен говорив. Я прислухався та почув лише його тони. Нині мовчить, а значить навігатор на плечах. От тільки б частіше я його включав, тобто вмикав, щоби там не лиш туман був. Труп про порядок навігатора, як і колись так само тут. Одне й те саме, що попало, те, що має вийти, вже виходить з голови щось, як вона на букву Б. Істина всередині нас. Шукай гірше. Ми тут просто є саме цей час. І не більше. Та тіше йдеться, що тут наших думок вище. Знайди власне я, все інше розірви вщерб. Істина всередині нас. Шукай гірше. Ми тут просто є саме цей час. І не більше. Та тіше йдеться, що тут наших думок вище. Знайди власне я, все інше розірви вщерб. Істина всередині нас. Ми тут просто є саме цей час. Та тіше йдеться, що тут наших думок вище. Знайди власне я.